Добрий ранок, 6:45 на СТВ, перші факти п'ятниці. Сьогодні президент Володимир Зеленський в Парижі обговорить загострення на Донбасі зі своїм французьким колегою Еммануелем Макроном. До них по відеозв'язку приєднається канцлерка Німеччини Ангела Меркель. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба напередодні запевнив, що президент не перейде жодної червоної лінії. Україна готова провести повноцінний саміт Нормандської четвірки і говорити з Путіним в онлайн-форматі, заявив міністр. Втім, поки Росія уникає такого спілкування. Водночас Дмитро Кулеба заявив, що в разі масштабних бойових дій з боку Росії західні партнери нададуть Україні зброю. І уточнив, Україна отримає ще більшу військово-технічну підтримку, конкретну зброю, конкретні розвідувальні дані, конкретні технології, які посилять здатність країни захищатися. На самому ж Донбасі ворожа канонада не вщухає. Російсько-окупаційні війська обстріляли підступи до 3 населених пунктів. На щастя, втрат серед військовослужбовців України немає. Біля Новозванівки та Новгородського найманці цілили з гранатометів різних систем. На цій же ділянці фронту ворог закидав позиції українських армійців мінами ПОМ-2. Неподалік Зайцевого лунали переважно автоматні черги. Сполучені Штати хочуть діалогу з Росією, але не заплющуватимуть очі на її зловмисні дії та відповідатимуть пропорційно. Про це заявив президент США Джо Байден, який виступив із промовою після запровадження чергових санкцій стосовно Москви. Господар Білого Дому зазначив, попереджав Путіна про можливість нових обмежень проти винних втручань в американські вибори. Згадав Байден і Україну, зазначив, що висловив Путіну стурбованість щодо стягування російських військ до українського кордону та окупованого Криму. Американський президент заявив, що настав час деескалації напруження шляхом дипломатії, але застеріг, якщо Росія намагатиметься зашкодити інтересам США і їхніх союзників, то отримає відповідь. Я висловив занепокоєння нарощуванням Росією військ біля кордону України та в окупованому Криму. Також підтвердив підтримку Сполученими Штатами суверенітету і територіальної цілісності України і рішуче закликав утримуватися від будь-яких воєнних дій. Нині настав час деескалації, пора рухатися вперед шляхом вдумливого діалогу та дипломатії. Американський штат Каліфорнія обережно повертається до нормального життя. Голівудська Universal Studios знову відчиняє для відвідувачів свій тематичний парк. Широка публіка зможе потрапити туди від сьогодні. А напередодні парк відкрили для власників сезонних абонементів. Вони змогли знову покататися на атракціонах та поїсти в місцевих ресторанах. Щоправда, деякі павільйони та заклади харчування залишаються зачиненими. Там неможливо забезпечити дотримання нинішніх санітарних норм. Та це не затьмарило вражень. Це дивовижно знову сюди повернутися, в один голос кажуть відвідувачі. В Україні ж на Великодні і травневі свята діятиме особливий режим, обіцяє очільник МОЗ Максим Степанов. Він звернувся з проханням до українців обмежити контакти та уникати скупчення людей. Адже британські і південноафриканські штами, які нині вирують в 22 областях України, дуже агресивні. Перебіг хвороби надтяжкий, тож міністр закликав особливо на свята не забувати про соціальне дистанціювання та засоби захисту. Цілий арсенал зброї знайшли в гаражі харків'яни на місцеві поліцейські. 2 гранатомети, 3 кулемети, 7 пістолетів, понад 30 гранат, протипіхотна міна, прилади нічного бачення та понад 1500 патронів тримав у своєму гаражі 54-річний чоловік. Вилучений арсенал направили на експертизу. Чоловікові загрожує до 7 років тюрми. Хмельницький отримав Європрайз 2021. Це найвища нагорода парламентської асамблеї Ради Європи. Кожного року її присуджують місту, яке найактивніше просуває європейські ідеї. Цьогоріч у фінал вийшли німецькі Бамберг і Мюнстер, польське Кельце та Хмельницький. Українському місту вдалося перемогти завдяки створенню онлайн-платформи для співпраці з містами-побратимами. На сайті також презентують стратегічні проекти для інвестицій та експорту. Тож нині Хмельницький не лише отримав диплом, а й фінансову стипендію, завдяки якій місцева молодь може відвідати європейські установи. Сьогодні в Україні збережеться дощова та прохолодна погода. Синоптики прогнозують опади в усіх областях. На заході та півдні плюс 8-10 градусів, на сході та в центральних регіонах стовпчик термометра підніметься до 11-15. У Києві невеликий дощ, повітря прогріється до 14 градусів тепла.